Ну що ж, я вас вітаю. Трошки я розчарований, а так можна сказати. Тому що що? Розіграш у нас не відбувся, арки. Але сьогодні, 25.05.24, я хочу все-таки розіграш провести. Але розігруватись буде не арка. Але про це зараз трошки згодом. На жаль, я сам хотів би її розіграти, але умова головна не виконана. Коли ми повинні були зібрати 100к, щоб відбувся розіграш, і на ті якби фінанси я планував купити нову звичайну арку, до неї якийсь обвіз, все це навішати, все це вам показувати, якісь робити тести, знімати відео, і потім через якийсь час теж розіграти вже ту нову арку. На стрілу я б великого, чесно кажучи, не робив, хоча з одного боку хочеться взяти якусь арку, і якби хтось спонсорував на набої, то зробити такий краш-тест у нас в Україні, щоб там провести ці тести, відстріляти, скажімо, 5, 10, 15 тисяч набоїв, доки там утюжки не пішли б, або, можливо, і нормально працювало, щоб ми знали, які з виробників, які до нас заїжджають в Україну, можна брати і не боятися, що вам доведеться перестволювати її через якийсь час. Але це такі мрії занадто, тому що 10 тисяч набоїв – це капець. Отже, що я хочу зробити? Ось цю арку ми розігрували. Ну, приціл повинен бути інший, але хто знає, може через якийсь би час я і цей приціл поставив. Просто це для зйомок відео встановлено моноблок певний. От. Кому цікаво, можете згадати умови. Ось це відео в мене відкрите, до речі, перше. І за ним друге, коли я знімав друге відео. Для того, щоб нагадати... Ой, я тут сонний. Для того, щоб нагадати, що ми розігрували арку. Де тут арка в руках повинна бути? Капець. Ну, не суть. Отже, дивіться, зібрали ми, ось якщо дивитися, сподіваюсь, запис екрану йде, якщо дивитися, зібрали менше 40, тобто навіть половини немає. Мені сюди доведеться, тим паче зараз долар пішов вгору, скільки доведеться доплачувати своїх, щоб забрати той карабін, який я замовив. І я переживаю, тому що казав, у мене вже наче і зеленка закінчується ось на днях буквально, якщо не закінчилась ще. Тому якби розіграш вже треба провести. Тим паче я починав був записувати, щось глюкнуло в монобанку, не дає провести розіграш в самій банці. Ну про це зараз окремо. Все-таки, умови всі ви знаєте, це я зараз нагадую, щоб не було потім до мене претензій, що я гроші там зажав чи що. Умови були зібрати 100к і потім розіграш арки відбувається. 100к ми не зібрали, тому розігрувати я буду не арку. Але, щоб не було там комусь, ну, трошки на душі, скажімо так, щоб не дерли вовки і жаба не давила зсередини, то я вирішив зробити 3 призера, тобто буде 3 призових місця, перше, друге, третє, і на кожному буде свій приз. Постараюсь зробити в всякому випадку. Мені обіцяли виписку із моно прислати по цій банці, тому що я не можу сам сформувати, на жаль. От. І розіграш не проходить, вони кажуть, ми розіграша не бачимо. Хто його знає? Отже, дивіться. Максимальний, як то кажуть, блін, як воно називається? Максимальний донат був 10 квиточків по 200 гривень, тобто 2000. Я вибрав призи трошки по такій, що вниз іде крива, щоб не було, як то кажуть, жаба, щоб не задавила. Все-таки вирішив розділити призи. Першим призом буде ось такий приціл. Так, він простенький, він не загонник, на жаль. Він тут 3,12 на 42 лінза, АО якийсь називається. Це польського виробництва оптичний приціл, Point Precision називається. В нього навіть є відстройка, ну, паралакс, не паралакс на об'єктиві, але, на жаль, у нього 25-та труба. Що поробиш? І кілець у мене, на жаль, теж немає. Я пороздавався в 22-му хлопцям.
У мене не лишилось моноблоків, під 25 в мене теж нема. Я б віддав, чесно. Є трошки підвищуюча планка, але вона без кілець, вона просто планка, якби, тому сенсу в ній нема. Польський приціл у нас коштує десь в районі 300-3200. Тому, я думаю, 2000 він перекриває, і як на перше місце, думаю, повинно бути нормально. За друге місце я даю ось такий магазин. Це Махпул на 30 набоїв третьої генерації з віконцем. Він новий, я з нього не стріляв, але трошки я набої сюди був запихав, просто розкидав. В мене лежали ці магазини з набоями, перевіряв пружину і таке інше. Свого часу, ще в 22-му році, через знайомих там везли з Європи. І хлопцям передавали собі, я трошки придбав кілька штучок. 4 чи 5 штук я взяв, чи з віконцями 3, не пам'ятаю. Коштували вони в районі 2 чи 2,5, мабуть, аж під 3 тисячі за один магазин було. От. Зараз вони коштують десь в районі 1100-1200. На розетці навіть продають, наче, але без віконця можливо, 800-900 гривень чи щось таке. Тому, самі розумієте, для мене магазин цей дорогий, він для мене коштував більше 2 тисяч. Тут же зараз такий варіант. Або на другому місці зробимо можливість вибрати учаснику, на кого паде або магазин, або ось такий санд-модератор від компанії Steel. Це перший генератор їхній генератор. Перша генерація їх глушник Immortal для 222 калібру. Звичайно, тут різьба на ствол. Тут усі параметри є. Ну, кому цікаво, коротше. Хто буде на другому місці, він зможе вибрати або магазин, або саунд-модератор. Тобто на вибір і його отримає. Ну і третє місце. Три ось таких гумки, які можна на магазин накинути. Ось такі вони будуть 5,56 на 45 мм або 5,56 НАТО. Три гумочки на магазин можна накинути, хто користується такими набоями. Зараз же я перейду тоді до розіграша, спробую в банці. Якщо ні, то я запишу просто їм скріншоти, відправлю в моно, або тоді, ну, просто не буде це цільним відео. Я, скоріш за все, якщо вони випуск обіцяли на протязі 24 годин аж прислати, а завтра я на чергування на добу йду. Тому я просто не зможу окремо писати так. І я запишу зараз, а це буде перша частина. А сам розіграш я просто дозніму із зйомкою екрану і додам до цього відео, і вийде вже воно або в неділю ввечері, або в понеділок вранці. Тоді ви побачите цей розіграш, тобто 26 або 27 числа. Ну, коротше кажучи, до кінця місяця повинно бути, вже як змонтую. Отже, давайте я зараз обновлю цю вікно. Мені, можливо, треба буде авторизація тут. Я натискаю «Провести розіграш». Так. Так, є, мені тут треба пройти зараз авторизацію. Чому я і пишу зараз це все не на свій телефон з нормальним записом, а на камеру. Так, надати доступ до наступних даних виписка по банці лотереї R15. Підтвердити. Так, і дивимося на екран. Що у нас буде? Так, пішли. 38.083. О, така цифра перевернута класно, так? Посередині. Ми зараз в нулі знаходимося. Розіграш серед усіх поповнень. Беремо усі. В розіграші беруть участь усі поповнення. Так, натискаємо. Почати запис. Давайте почнемо запис додатково ще з браузера. Так, розіграші Mozilla дозволить. Окей, хай пише. Припинити спільний доступ. Запис екрана. Підтверджую. Окей, поїхали. Так, параметри розіграшу. За весь час ми беремо. Може тут з банки вибрати все-таки не з квітня, а березень, там з 15-го. Давайте я з 1 березня візьму по 25 травня. Так, застосувати. І візьмемо кількість переможців 3. Але воно повинно показувати, до речі, тут кількість повинно показувати кратне поповненням. А ну чекайте, давайте розсеред кратних поповнень. О! Ось кратні поповнення. Все, то я зараз би наробив горя. Так, а ну.
А, квітень, березень, з 1 березня давайте по 25 травня застосувати. Так, кратність 200 гривень, це щоб було чесно по відношенню до тих, хто кидав на кілька квиточків. Так? Розширені налаштування, можливість перемагати кілька разів у цій банці, участь організатора збору. Ні, я не буду приймати участь. Давайте так, і мені треба зробити скріншоти. Я, мабуть, зараз буду робити паралельно скріншоти, щоб мені їх потім не було претензій у самих. Так, а чого не дає мені записати? Помилка збереження можливо лише для читання. Нічого собі. А як вони хотіли, щоб я зробив тоді? Знімок екрану давайте завантажити. Завантажити. Так, окей, тут пройшло. Значить, будемо далі. І показати учасників. Я натискаю, це вже початок розіграшу. Три переможця повинно бути, кратність 200. Підготовка розіграшу. Так, щось пішло, можливо. Можливо, щось і стало. О, все, є. Працює. Три переможця у нас повинно бути. Давайте ми зробимо невеличкий знімок екрану. Ні. Давайте весь. Ну, хоча б на кілька штук робимо. Завантажити. І тепер, увага, починаємо розіграш. Перемішати та розіграти. Три переможця. Ну що, як то кажуть, тримайте кулаки, пальці, там все таке інше. Ось бачите, у нас які є варіанти. 2000 ось у людини 10 шансів, 3 людини по 10 шансів і так далі. Ну що ж. Спробуємо, поїхали, перемішати і розіграти. Залишився один крок до фіналу. На наступному етапі буде підбито підсумки, а переможцям буде надіслано сповіщення. Змінити результати вже проведено розіграш у цій банці не можна, але можна провести до 5 розіграшів. Кожен новий розіграш виключає з участі переможців попередніх розіграшів. Тобто, якщо що, можна буде ще щось дозіграти, але, ну, який сенс, правильно? Підтверджую, поїхали. Так, визначаємо переможця. Чекаємо. Зараз тримайте кулаки. Все, є. Є у нас три переможці. Так, я це скріню. Робимо знімок екрану. Я це скріню про всяк випадок. Так, зберіг. Перший переможець у нас Максим Ф. Він купив 5 квиточків 16.03. Він один з перших донаторів. Так? Другий переможець Максим К. Він 2 квиточка придбав. І третій Олександр С. Один квиточок. Щасливчик. І ці перші і другі, вони фактично в перших числах прийняли участь. Дивіться, тут є така інформація, контактна інформація щодо переможців інших банків можна знайти в таблиці. Так, клієнти Монобанк отримали повідомлення про перемогу в розіграші. Ви отримаєте контактні дані після того, як переможці нададуть згоду, але не пізніше 4 днів. Тобто переможці повинні ще надати мені інформацію, щоб я з ними міг зв'язатися. Тому що зараз я не телефонів, нічого не бачу. Так, завантажити таблицю я натисну. Завантажити таблицю, CSV-файл, ну, хай буде, окей. Хай буде таблиця, якщо вона ця маленька. Так, о, і запис завершився. Так, зберегти відео. Збережемо це відео розіграшу. Ні, не треба його переписувати. Давайте паралельно, хай буде. Так, продовжити на цій вкладці. Що продовжити? В принципі, розіграш завершено. Троє людей виграли у нас. Максим Ф. виграв у нас оптичний приціл. Максим К. виграв магазин або саунд-модератор від стіл
по бажанню, що він захоче отримати. І Олександр С. Ну, такий простенький приз, три гумки на магазини. Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Скажу так, що мій експеримент по розіграшу арки трошки не вдався. Ну, самі розумієте, що сенсу розігрувати мені, наприклад, арку, і якби зібрали всього 30, арка коштує така зараз 50, сенсу нема. Тобто я не для зацікавленості собі це роблю, а для того, щоб воно в когось було. От, і за рахунок того, що проходить ось ця лотерея, хтось з людей якби допомагає комусь стати власником такого карабіна. Ну, допомагає, умовно це, звісно, але, ну, все-таки я думаю, що і збирається якась цікавість в інших людей до такого. Але, як бачите, трошки, ну, я не займаюся ні рекламами, нічого. Тобто я просив усіх робити репости і таке інше, щоб більше людей могли прийняти участь в цьому розіграші, і в результаті він міг відбутися, аби ми зібрали просто цю суму. Але, от, на жаль, давайте ми домовимося так. Все-таки я цю арку знов виставлю на розіграш, але, можливо, десь, ну, не в наступному місяці, але як захочете. Дивіться, якщо хочете, я зроблю нову банку, ми все-таки поставимо якісь умови. Можливо, напишіть коментарі, що ви вважаєте, все-таки, яку суму краще поставити, але все одно це буде не менше 50-70к. Ну, на жаль, тим паче зараз ціни почали збільшуватись, тому, скажімо так, поріг в 100к я, мабуть, і залишу, щоб ми могли зібрати. Просто я вас прошу, якщо ви хочете виграти таку штуку, такий карабін, виграти такий карабін або комусь подарувати, для когось його виграти, то, ну, не будьте жадібними, діліться посиланнями на ці розіграші, і, можливо, вони відбудуться. Просто напишіть мені в коментарі, чи треба робити такий розіграш іще, конкретно за цією аркою. І якщо так, то коли? Я, можливо, спробую зробити його з 1.06, щоб з 1 числа це почати. І зроблю його, мабуть, рівно на 2 місяці, тому що, бачите, ось ми 15-го почали, 25-й, це майже 2,5 місяці пройшло. Тобто, ну, 2 місяці, можливо, мало. Можливо, 3 тоді поставимо. Пишіть свої побажання, 2 місяці чи 3 ставити розіграш. Ну, і просто бажано, щоб ви потім всі ділились посиланнями на цей розіграш для того, щоб він відбувся. Все, дякую за увагу, поздравляю переможців, ну і інші не, скажімо так, як, не ображайтесь. Я думаю, що ще на вашій вулиці перевернеться самосвал з печеньками. Все, будьте здорові, бувайте, до нових зустрічей. Щасливо!